9 січня на календарі, в ефірі традиційно у цій порі вечірній випуск інформаційної програми «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Жорстоке вбивство, трагедія в Мукачеві, горіла квартира, пожежа в обласному центрі. Міжнародна співпраця, напрямок на розвиток. Відновили знак, родзинка у Жорда повернулась. Хобі чи спосіб життя, рибалка як вид дозвілля. В Різдво в зоні проведення антитерористичної операції помер український військовий. Як повідомили, в штабі АТО це не бойова втрата. Василь Гринь загинув 7 січня. Прощалася з військовослужбовцем в його рідному селі Батраць, що на Берегівщині. За минулу добу бойовики 6 разів порушили режим перемир'я. Троє військовослужбовців Збройних сил України зазнали поранень. Про це інформує прес-центр штабу АТО. На Луганському напрямку понад 4 години ворог обстрілював позиції української армії у районі Світлодарської дуги. На Донецькому напрямку бойовики стріляли з важких мінометів калібру 120 мм. Здебільшого загарбники застосовували стрілецьку зброю, включно із снайперською, а пізніше посилили тиск. Додали гранатомети, підкреслили в штабі АТО. Жорстоке вбивство, що сталося напередодні Різдва у Мукачеві, сколихнуло усе Закарпаття. У під'їзді власного будинку вбили 27-річного хлопця. Злочинець наніс йому більше десятка ножових поранень. За однією з версій поліції, вбивство сталося на ґрунті ревнощів. Наші журналісти з'ясовували обставини трагедії. Трагедія сталася 5 січня майже опівночі. Михайло, так звали загиблого, помер на руках у матері. Таку інформацію оприлюднили ЗМІ та соцмережі. Аби дізнатися подробиці інциденту, звернулися до сусідів. Я нічого не знаю. Мене тоді не було, я сам не чув, що тут відбувається, тепер тільки чую. Хочемо запитати вас. Жителі першого під'їзду багатоповерхівки двері нам не відкрили. А от із мешканцями сусідніх під'їздів поспілкувалися. Сталася біда, зарізали чоловіка, коли я вже слухав через людей. Зарізали, збили. А хто в них ще не чути? Якби було у мене, у нас в під'їзді, то можна так, але так вночі чули, там люди, ніхто не відкрив, не допоміг. Байдуже все віднеслися до цього. Прощалися з Михайлом 9 січня. В останню путь прийшли провести юнака родичі, друзі, знайомі і просто небайдужі мукачівці. За фактом вбивства розпочато кримінальне провадження. За частиною першої статті 115 Кримінального кодексу України умисне вбивство. В рамках провадження слідчі з'ясовують причини, обставини, які могли викликати цей вид злочину. Також затримано підозрюваного. Підозрюваний є також мешканцем Мукачева, хлопець 26 років. Йому оголошено про підозру. Також судом обрано йому міру запобіжного заходу тримання під вартою строком на 60 діб. У справі триває слідство. У Мукачівському відділі поліції підтвердили і той факт, що вбивство було скоєно на ґрунті ревнощів. Обставини інциденту наразі правоохоронці з'ясовують. Шокуюче вбивство у Мукачеві не залишило байдужою жодну людину. Містяни кажуть, останнім часом перестали почувати себе у безпеці. Тим часом, як з'ясували наші журналісти, на підтримку правоохоронних органів міська влада не розробила жодної програми. Мої колеги поспілкувалися з мукачівцями та правоохоронцями. Тож, як зробити місто безпечнішим, дивіться у сюжеті. На літню жінку напали у одному з під'їздів багатоповерхівки Мукачівського мікрорайону «Пентагон» та зірвали золоті сережки. І це не єдиний випадок, коли активізувалися правопорушники. Обурюють громадськість і регулярні повідомлення у засобах масової інформації та соцмережах про злочини. Знімальна група відвідала мікрорайони міста, аби дізнатися, чи почувають себе у безпеці мукачівці. Ну, звичайно, вночі ліпше не ходити. Неплохо би, щоб от там люди ходять, от там, щоб там освіщення було. Освіщення нету. От. І міліції взагалі тут не видно. Дуже страшно ходити по вулицям. Діти мотаються, п'яні, взагалі подростки ходять, школьники, не знаю, куди тут наша поліція, нашу поліцію тут і не видно. Провезлися, сіли в машину, пройшлися. Взагалі дуже страшно ходити, дуже, навіть дуже. Ніхто ночі ні з міліції, ніхто не їздить і не контролює нічого. А ще світа немає ніде, розумієте? Безпека то взагалі, що, ну, вчора, звісно, не праздники були, та люди, то, але менше. Або все одно я йшла в аптеку, страшно йти.
Ну, страшно йти, тому що світла немає. Наприклад, в мене зріння не дуже ж таке, йшла і світила собі телефоном, тому що, щоб не звалитися кудись. Більшість мукачівців переживають за свою безпеку не тільки на вулицях міста, а й у власних домівках. Наші функції – це забезпечення охорони громадського порядку на вулицях міста. З цією метою ми проводимо щоденне патрулювання, безперервне, постійне, на постійній основі. Наші функції з метою забезпечення порядку входить перевірка осіб, перевірка транспортних засобів, реагування на виклики відповідні. Інспектор патрульної поліції каже, за добу у середньому по Мукачеву до 25 викликів, в Ужгороді – до 50. Здебільшого з причин керування транспортним засобом у нетверезому стані – ДТП, дрібні крадіжки та сімейні сварки. Користуючись нагодою, запитали представників поліції, чи розроблені на рівні держави чи громади програми посилення контролю за безпекою на вулицях міста. Щодо міської, у нас нема, є муніципальна поліція. Міліція, яка також відповідає за громадський порядок на території міста. Патрульна поліція і відділ поліції, який вже виїжджає на звернення громадян. У нас однозначно немає. Можливо, питання до міської ради, які фінансують уже свої структури. Правоохоронці закликають у випадку нестандартних ситуацій, порушення громадського порядку чи підозрілої поведінки людей одразу телефонувати на 102 чи зупиняти екіпаж патрульної поліції для швидкого реагування на інциденти. Зі свого боку, запрошуємо представників міської влади спільно з журналістами пройтися нічними вулицями міста, аби переконатися на власні очі, чи насправді світло і безпечно мукачівцям. У той час, коли у Мукачеві влада звітує про чи не найбільше надходження до міського бюджету, у місті не виділяють жодної копійки на підтримку поліції, яка повинна забезпечувати правопорядок у місті. Тим часом для муніципалів, які переважно займаються тим, що розганяють так звану нелегальну торгівлю, простіше кажучи, бабусі, які торгують на тротуарах, з міського бюджету виділяють мільйони. У 2017-му це понад 5 мільйонів гривень. Тим часом протягом 2017 року юристи у судах різних інстанцій неодноразово доводили неправомірність дій муніципалів. Процентів 80 їхніх протоколів, 90 навіть, вони складені безпідставно, але розрахунок на такий, що бабка чи там якась проста людина не звернеться в суд, заплатить тих 400-600 гривень штрафу і все. Тобто, виходить, що це є приватна поліцейська структура, опять же, як депутати, так і комунальне підприємство, це муніципальна поліція, знаходиться теж в руках мера, котрий просто їх використовує для власних цілей, я так розумію. Тому що виникає питання, що роблять їх там порядка 20 чоловік, чим вони займаються кожен день, що, де їхня робота, видно, їхні звіт якийсь. Ніяких фінансових показників, де би характеризувала роботу цієї структури, не було. Якщо на таку структуру, де працівників більше 40 чоловік, у 2017 році передбачили понад 5,5 мільйонів, це є доцільність і на майбутньому використовувати ці кошти, бюджетні кошти, кошти наших платників, для утримання не знаю якої, в принципі, організації. На 2018-й на утримання муніципальної поліції чиновники Мукачева передбачили близько 7 мільйонів гривень. Ця структура – це є фейк, який працює по вказівці того чи іншого чиновника. Тож чи замисляться у світлі останніх подій у Мукачеві про допомогу Нацполіції, варто сподіватися. В Ужгороді під ранок гасили багатоповерхівку. Масштабна пожежа сталася в обласному центрі 9 січня близько 5 години. Об'єктом займання стала квартира, що розташована на другому поверсі 5-поверхового житлового будинку. Рятувальники, що прибули на місце події, відразу почали евакуацію людей. Більше про інцидент – наш наступний матеріал. Різдвяні свята минули, однак не пройшли без надзвичайних пригод. У оселі 63-річного ужгородця минулої ночі сталася пожежа. Рятувальники в палаючій квартирі багатоповерхівки виявили господаря та жінку. 30 мешканців будинку евакуювали. Оскільки було дуже сильне задимлення, одні заходилися повідомляти про пожежу і відповідно проводити евакуацію мешканців даного під'їзду, інші ж безпосередньо займалися гасінням пожежі. Коли вони зайшли у квартиру, то
фактично в осередку пожежі, і ну, в одній з кімнат було виявлено власника і його знайому. На той час чоловік уже якби втратив свідомість і ну, потребував медичної допомоги. Наразі чоловік перебуває в лікарні з ознаками отруєння чадним газом. Причини загорання поки що встановлюються, зазначають в управлінні Державної служби з надзвичайних ситуацій. Загалом в період різдвяних свят за безпекою закарпатців слідкували більше 450 рятувальників. Довелося їм надвечір 6 січня шукати в горах і заблукалих туристів. Їх знайшли протягом кількох годин. А вже 7 січня до закарпатських рятувальників надійшло повідомлення про зниклого туриста – мешканця Києва. Катаючись на лижах, чоловік заблукав у горах Рахівського району. На пошуки підключили 11 чоловік гірських пошуково-рятувальних відділень, а також 7 добровольців. Пошуково-рятувальні роботи тривали майже добу. Чоловіка також було знайдено в районі гори Близниця. Він медичної допомоги не потребував. Фактично, як самі говорять рятувальники, врятувало його те, що він фактично майже добу знаходився в Русі. Стан чоловіка був задовільний, а тому медичної допомоги турист не потребував. Рятувальники не втомлюються закликати, будьте обережними та дотримуйтеся правил безпеки. В Україні за період з 1 по 7 січня у пожежах загинуло 58 осіб. За перший тиждень нового року на території України сталося 811 пожеж. Про це йдеться на сайті Держслужби надзвичайних ситуацій. Зазначається, що за перший тиждень нового року виникла одна надзвичайна ситуація, у результаті якої загинуло 3 особи. Також зареєстровано 977 надзвичайних подій. За період з 1 по 7 січня піротехніки здійснили 113 виїздів, під час яких вилучили та знищили більше тисячі вибухонебезпечних предметів. Ще одна трагедія сталася на Різдво у Виноградові. Жителька міста внаслідок спалаху легкозаймистої речовини отримала опіки 90% тіла. Жінку 62-го року народження відразу доправили до лікарні, однак врятувати її не вдалося. Впала з 5-го поверху та залишилась живою. У Мукачеві до правоохоронців надійшло повідомлення про те, що жінка вистрибнула з вікна своєї квартири. На місце події прибули поліцейські, які з'ясували, що 51-річна мукачівка відкрила вікно та стрибнула вниз. Падіння з висоти, на щастя, для жінки обійшлось переляком та незначними забоями. Поліцейські слідчо-оперативної групи розшукали потерпілу неподалік багатоповерхівки, де вона ховалась після стрибка. Причину падіння з вікна мукачівка пояснити не змогла. Правоохоронці з'ясовують усі причини та обставини цієї події. На Хущині троє підлітків отруїлися алкоголем, один з них в реанімації. Про шокуючий інцидент проінформували закарпатські поліції. Двох неповнолітніх жителів села Драгово доправили до Хуської районної лікарні близько 2-ї ночі 7 січня. У поліції встановили, обидва 13-літні колядники отруїлися під час колядування алкогольними напоями, якими їх пригостили знайомі. Третю дитину в непритомному стані в лікарні доправила швидка близько 3-ї ночі вже 8 січня. У всіх цих трьох випадках отруєння алкоголем неповнолітніх працівники поліції притягнуть до адмінвідповідальності їхніх батьків за неналежне виховання своїх дітей. Українець намагався незаконно повернутися додому зі Словаччини. Прикордонники відділу ЧОП затримали українця, який намагався перейти кордон поза пунктами пропуску. Правоохоронці помітили чоловіка, коли той рухався вздовж колії у залізничному вантажному пункті пропуску «Страж». На зустріч невідомому вислали групу реагування, яка й затримала правопорушника. Як з'ясували прикордонники, 47-річний вінничанин вирішив повернутися додому за кордону, коли помітив, що термін дії його закордонного паспорта закінчився. Не маючи дійсного документа, він обрав незаконний шлях для повернення на батьківщину, повідомляє прес-служба Чопського прикордонного загону. Продовжили міжнародну співпрацю. Хущина планує розвивати партнерські відносини з сусідніми країнами та містами-побратимами і в 2018-му. Зокрема, у Валятина наприкінці 2017-го з'явилося два нових побратима. Валятинський сільський голова підписала дві міжнародні угоди про співпрацю з країною-сусідкою. Відтак у обох сторін з'явилися нові можливості для розвитку. Кінець 2017-го подарував Велятину два населених пункти побратими країни-сусідки. Спершу Велятинський сільський голова Жанна Микитюк підписала міжнародну угоду про співпрацю з головою громади Мадієшу Ауріт повіту Сату Маре Румунія Янку Міхай Раду. Через кілька днів з мером міста Ардат того ж повіту Овідіо Дума. Раді вас вітати в нашому селі.
Сентенка Річівська, це ж загальна комуна. І в Україні. І в Україні. Чи не Україна? Так. Для Велятина це нові можливості розвитку дружніх відносин та співпраці у різних спільних сферах діяльності громад. Економічне співробітництво, співробітництво в галузі охорони навколишнього середовища, культури, освіти, спорту, залучення інвестицій для реалізації транскордонних проєктів, розвитку села та підвищення його іміджу. Тож у новий рік з новими партнерами та друзями, що допомагатимуть розвивати населені пункти та громади, закріплені підписами. Ми дуже щасливі, що місто Ордут має можливість стати побратимом з Велятином. А також радію з того, що ми познайомилися з прекрасними людьми, привітними і гостинними, які живуть тут. Однак це не єдине, від чого приємно, бо сьогодні це перший спільний крок нашого співробітництва, що не може не тішити. Ну, крім того, що це дасть можливість нам ближче спілкуватися з громадою повіту Сатомари, це ще до того і крок до підняття іміджу нашого села. Хочу подякувати, що ми стали побратимами разом з вами у реалізації проєкту «Стежками Бінкії Велета» у румунсько-українському транскордонному просторі. Сподіваємось, що підписання сьогоднішньої угоди – це буде поштовх для комісії Євросоюзу вибрати наш проєкт для подальшого фінансування. До слова, цей проект передбачає з українського боку благоустрій центральної частини села Велятина. Тому наразі тут на шляху до змін на краще, каже сільський голова. Варто зазначити, що серед делегатів були також радник міського голови міста Ардут Маріус Сабов та генеральний секретар Союзу українців у Румунії Любов Горват. Наостанок керівники обох громад подякували за допомогу та участь у розвитку відносин двох країн та обговорили подальші кроки співпраці. В Україні суттєво знизився рівень бідності. За даними Київського міжнародного інституту соціології, рівень бідності в Україні у 2017 році знизився до 12%. Найгірша ситуація з рівнем бідності була наприкінці 90-х років. Так, у 98-му 52% респондентів вважали, що вони майже голодують. Згодом ситуація покращувалася. За останні 10 років до 2008 року рівень бідності знизився до 11%. 9 січня починається реєстрація на пробне зовнішнє незалежне оцінювання. З 9 січня абітурієнти можуть самостійно реєструватися для участі в пробному ЗНО на сайтах регіональних центрів оцінювання якості освіти. Реєстрація триватиме до 31 січня 2018 року. У день проведення пробного тестування кожен зареєстрований учасник може скласти тест з одного з навчального предмета. Участь у пробному ЗНО є платною послугою. Вартість участі у пробному тестуванні з одного з предмета від 129 до 132 гривень. На Закарпатті вірники урочисто відзначили Різдво Христове. В усіх храмах провели святкові літургії. Священники у своїх проповідях вітали християн з народженням Сина Божого. Бажали усім віри, любові, злагоди та миру. Велика кількість вірників вже традиційно збирається в церквах, аби піднести свої молитви новонародженому Христу, оспівуючи його Різдво в колядах. І увійшовши в дім, побачили немовля з Марією, матір'ю його. І впавши, поклонилися йому, і відкривши скарби свої. Коли з'явились зоря, і відіслав їх у Віфлеєм, кажучи, ідіть та розпитайте пильно про дитя, і коли знайдете, сповістіть мені, щоб я пішов йому вклонитися у край свій далекий. Простояв і два місяці, як його розламали, така доля спіткала встановлений в обласному центрі знак – надпис «Я люблю Ужгород». Дії вандалів містян обурили, однак напередодні Різдва ужгородців таки потішили, знак знову відновили. На площі Поштовій в Ужгороді знову яблуку ніде впасти. Туристи, жителі міста – всі заполонили відновлену фотозону – знак «Я люблю Ужгород». Ну, не знаю, наскільки він витримає, але це, по-перше, це украшає Ужгород. Я була в Амстердамі, ну, там набагато більше ці букви і гарніше, але Амстердам не є таке велике місто.
Бужгоді могли бути трошки краще, але так це святково. Так, віднімає гарний знак, і для туристів є можливість торгуватися на фоні таких відомих знаків. Там я люблю Амстердам, і там Берлін і так далі. Тепер і Бужгород і таке. Варто нагадати, фотозону на Поштовій розмістили ще минулого року. Однак не минуло і тижня, як знак пошкодили. Спочатку одна із літер була проламана, згодом інша, а вже за кілька тижнів знак і геть зламали. І нічого дивного в цьому немає, адже надпис виготовлений з дешевого пластику. Та й розмістили його не зовсім вдало, кажуть деякі містяни. Однак жителів обурює і ставлення окремих до так званих принад. Називають такі дії містян вандалізмом. У нас людей поганих багато, так же просто... Ті, які не люблять культуру, йдуть, ламають, кришать. Тяжко сказати. Тяжко сказати. Може, буде, але в нас не вихованих людей стільки багато, що то хоч де бачиш стільки безпорядку, що важко повірити. Реконструювали знак більше місяця тому, як і обіцяли, відновили до різдвяних свят. Тож, хто ще не має фото із зізнанням у коханні місту над Ужем, поспішайте, адже не факт, що вандали знову не доберуться до сезонної туристичної родзинки. Посидіти та відпочити біля водойми для них найкращий релакс. Але посидіти не просто так, а з вудицею в руках. Останнім часом все більше мукачівців обирають для себе риболовлю як найоптимальніший вид дозвілля. Мої колеги поспілкувалися з рибалками, тож про переваги такого хобі дивіться далі. Останнім часом люди, які ходять по Златорицю, не могли не звернути увагу на те, що рибалки просто окупували береги річки. З раннього ранку до пізньої ніченьки. І... Якщо вас інтригувало світло біля водойми, знайте, тут наповну йде процес риболовлі. Спокійна вода, вудочка, тихий захід сонця чи світанок. Це все, що треба цим людям для щастя. Деякі з них переконані, що ніч найкраще підходить для риболовлі. Хтось впевнений, що найсприятливіший час – світанок. В залежності від своїх переконань та незалежно від часу доби, вони залишають домівки і йдуть до найближчої водойми, а подеколи і не такої близької. З вудочкою та азартом, з яким, зі слів рибалок, не зрівняється ніщо в світі. Воно мене совлікається, як адреналін. Віддихаєш, навіть буває сніг, дощ, гра такої. Сидиш і чекаєш, коли вона клюне. Ти її, ну як повісти, ти її витягуєш, ти чувствуєш цю рибу. Не такої, як другі прийдуть, наприклад, сітями, електроудочками. Це я, от, я все не розумію, раді, я не знаю, там наживи чи якоїсь. А це взагалі, по-перше, і природа, і воздух. Робиш цілу неділю тяжко, ти просто віддихаєш. Відпочити від роботи на річку з вудочкою приходить і пан Славко. Каже, що ніщо так не допомагає відволіктися від справ буденних, як риболовля. Хобі, віддих, на роботі кожен день, ну так, на рибалку. А пан Дмитро своє захоплення риболовлею називає хворобою. Це мені болезнь, зато постійно ми тут. Які всі тут, це больність. Є люди, які дуже багато курять, а ми дуже багато рибачимо. Це не можна зупинити. Це болезнь. Проте відразу додає, що так хворіти приємно. Прояви одні. Ви за будь-якої нагоди втікаєте до водойми і зазвичай з усіма намагаєтеся поговорити про рибу. Як її ловити, на що краще клює, про прикорми та інші рибальські нюанси. Пан Анатолій погоджується, однак зізнається, не всі готові ділитися своїми секретами. Уже є готовий, ну, допустимо, готова прикормка. В магазинах. Ну і кожен вже собі експериментує, розумієте? Десь щось там буває таке, що він щось таке, ну, як то, намутить там, намішає, раз клює і все, він уже все в секреті держить. Тепер взимку рибалки, кажуть, найбільше клює подуст. Але водяться в Латориці і хижі риби. Наприклад, щука. Ловити її краще на тиховодді. Але знову ж таки, кожен рибалка має свої таємниці і техніку ловлі, а тому поділиться лише загальною інформацією. Варто додати, що є й такі, що ловлять рибу виключно заради спортивного інтересу. І впіймавши, фотографують трофей і відпускають назад у водойму. Проте незалежно від подальшої долі риби, практично всі вони переконані. Це не можна зупинити. Це болезнь. Це було останнє повідомлення випуску. І вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Зимовий сезон. Туристи в пошуках снігу. Аварійні мости. Відновлення переправ. Це вся інформація на сьогодні. Випуск підготувала Світлана Комлєва. Бережіть себе. До зустрічі на цьому ж каналі.